Доброй ночи, друзья мои. Сегодня у нас гость нашей студии, сегодня у нас в гостях человек, который всю свою сознательную, довольно-таки молодую жизнь, еще надо признать, был либо дипломатом, либо же чиновником высокого ранга. Сегодня у нас в гостях Маркиян Лубкивский, помощник и советник главы СБУ Наливайченко. Украинский дипломат. По образованию филолог, переводчик с хорватского и сербского языков. Балканист. За 15 лет дипломатической службы прошел путь от атташе до чрезвычайного и полномочного посла Украины в Хорватии и в Боснии и Герцеговине. В 2009-м стал директором Евро-2012. В сентябре этого года стал советником главы СБУ. Занимается вопросами информационной политики и связями с общественностью. Владеет хорватским, сербским, английским и польским языками. Маркиян Лубкивский в программе Натальи Влащенко «Люди». Здравствуйте, Маркиян. Добрый вечер. Очень рада вас видеть, наконец, потому что мы много раз планировали встретиться в этой студии. Рада, что вы к нам доехали. Ну и первый вопрос мой будет о том, о чем, собственно, сегодня говорят все. Что происходит сегодня на Востоке? И насколько сегодня возможно прямое вторжение? Потому что одни эксперты пишут, что уже произошло, другие, что не произошло еще. Расскажите нам, что там происходит? Ситуація насправді дуже складна. Я не прихильник, щоб її нагнітати чи лякати наших співвітчизників, громадян. Але сьогодні це величезна проблема для України. Яким чином вирішити ту кризу, яка, по суті, нам була привнесена? Чесно кажучи, я поки не бачу якогось одного сценарію чи шляху виходу з цієї ситуації. Тому що дуже, дуже складна сама проблема, багато переплелося в ній підпроблем. І очевидно, що швидкого вирішення ситуації на Сході чекати складно. Я про це декілька разів говорив і навіть називав певні часові рамки, керуючись своїм балканським досвідом, бо я провів на Балканах багато років, працюючи і в Югославії, і в Хорватії. Я думаю, що шлях до розв'язання можна знайти тільки в комбінації дипломатично-військовому. Тобто це той шлях, який свого часу пройшла Хорватія, коли, здобувши незалежність у 91-му році, виборола свою незалежність, територіальну цілісність аж у 1995 році. Маркиян, а вот по теме хочу вам задать такой подвопрос. У нас тут в студии недавно был экс-министр иностранных дел Грищенко, и он тоже говорил об этой особенности того, что сейчас происходит. Очень мало что происходит в публичном поле. Дипломаты ничего не говорят, администрация президента ничего не говорит, очень мало разговаривают с обществом, журналисты ничего практически не знают. Получается так, что, например, вот текст, например, минских договоренностей почему-то не опубликован. Ну, по крайней мере, в той части, где его можно опубликовать. Возможно, там есть некоторые пункты, которые должны быть засекречены. Но мы не знаем, о чем договорились. В результате россияне говорят одно об одних договоренностях, Порошенко говорит о других. Почему не опубликовать, чтобы мы знали, о чем... То есть вот эта вот публичная часть процесса, она практически отсутствует. Почему? Я хотел бы розпочати с того, с чего, по сути, почалася и чем завершилась революция гідності. Сьогодні для влади ключовою опорою і підтримкою має бути суспільна думка. Тобто з суспільством потрібно розмовляти, з людьми потрібно ділитися і своїми жалями, і своїми болями, і тими здобутками, які без всякого сумніву сьогодні є на шляху навіть вирішення нашої східної проблеми. Я думаю, що сьогодні владі як ніколи потрібно опиратися на громадську думку і відчувати дуже тонко, чим живе сьогодні українське суспільство. І я думаю, що та влада, яка зуміє це відчути, вона буде довго працювати в Україні, вона буде успішно працювати. Мені видається, що мінські домовленості, мінські документи були опубліковані, якщо не помиляюся. У всякому випадку я їх бачив.
І я нічого не побачив там такого. Ви бачили їх опубліковане в віді, або це ви бачили просто по своїм робочим каналам? Я працюю з документами, які є мінськими домовленостями. Да. Тому для мене... Где ви їх бачили? Я бачив себе, я працюю з ними кожного дня. У себе на робочому столі – це одно, а преса – це інше совершенно. Я, чесно кажучи, не бачу в мінських домовленостях нічого такого, що не можна було би опублікувати. От я об этом і говорю. Тобто, іншими словами, там дуже прості речі, які, з одного боку, жодним чином не заторкують або не становлять загрозу національній безпеці України. Навпаки, там всі наші позиції захищені. А чому, з вашої точки зрення, несмотря на то, что действительно там произошла революция гидности, что очень много начало меняться в обществе, почему вот эта война на Востоке, ведь это дает очень многим повод говорить о каких-то договорняках, о каких-то там закулисных интригах и так далее. Почему ничего не доносится фактически до широкого загалу? Дозвольте мені не погодитися з вами. Я можу з вами не погодитися? Звісно. Мені здається, що сьогодні я маю з чим порівнювати. Тому що я спостерігав за тим, як працювали органи влади в 2010-2014 роках, коли я працював в проєкті УЄФА Євро-2012, представляючи інтереси УЄФА в нашій країні. Як працювали, скажімо так, режими попередні. Я працював безпосередньо з президентом Ющенком. До того був президент Кучма. Тобто є з чим порівнювати. І мені здається, що сьогодні, навпаки, сьогодні є бажання доносити інформацію. Подивіться, як працює сьогодні РНБО. Багато інформації, кожного дня йдуть брифінги, де інформація про ситуацію в зоні антитерористичної операції. Ми теж доповнюємо цю картину Служби безпеки України нашою інформацією. А ви довольні тим об'ємом інформації, яку общество дає, ну, яку СБУ дає обществу, скажімо так? Я не можу говорити про це особисто, тому що я відповідаю за цей напрям. Про це хай говорять люди, які слухають нас, дивляться нас, і вони зможуть оцінювати роботу, яку сьогодні робить Служба безпеки України. Але хочу сказати, що ключовим пріоритетом і основним орієнтиром, який визначив голова служби Наливайченко, є спілкування з громадськими активістами, розмова з суспільством, відчуття всього того, чим живе сьогодні українське суспільство. Маркія, на просвітіті по такому вопросу, этот вопрос задают все. Вот я недавно разговаривала з групою журналістів, о которых все знают, это политические журналісти, они тоже не могут ответить на этот вопрос. Очень часто в обществе раздаются эти вопросы. Вот нам каждый день сообщают новостищики о том, что заходит и заходит и заходит российская военная техника. Почему мы не наносим удар с воздуха, как в принципе по всем правилам войны? Почему мы ее не разбиваем? Скажу відразу, що ми її можемо розбити. І в української армії є, звичайно, сили, і українська армія вчиться, як кажуть, на марші спільно з Службою безпеки України, з Міністерством внутрішніх справ. Але сьогодні дуже важливо зробити оцінку, що для нас є важливішим чи вагомішим з точки зору... Це із-за мінських цих договоренностей? Ні. Повірте мені, що думки сьогодні і президента, і влади працюють в іншому напрямку. Так яка причина все-таки? Яка мінімально можлива ціна, яку Україна повинна заплатити за виграш у цій війні? Тобто мова йде про навіть питання жертв людських. Я думаю, що сьогодні шукається той найефективніший і найкращий спосіб для нас, як ми можемо перемогти у цій війні і повернути території у лоно України. Ну, я так розумію, що є ж все-таки розуміння, що від того, що ми будемо закривати очі, і ця техніка буде заходити, краще не стане. І ціна ця становиться більша, а не менша. Безумовно, але я хочу нагадати, що техніка заходить з першого моменту, і ці так звані ополченці чи борці псевдо за незалежність ДНР і ЛНР, це не є ніякі активісти чи люди свідомі. Це люди, які свідомо взяли в руки зброю. І цю зброю їм навіть не те, що вони взяли, їм цю зброю дали. Хорошо, по вашій парафії, от вопроси. Очень много людей, конечно, многие убежали. И кто им дал убежать, этот вопрос обсуждался очень много. Люди, которых мы называем сепаратистами, которые были организаторами процесса, такие как Ефремов, такие как там коммунисты Килиндаров, или как его фамилия, ну и многие другие, сейчас я не буду вспоминать и терять время. А никто не арестован. Ни по кому дела не доведены до конца. Более того, есть часть людей,
которые живут сегодня в Киеве, ходят в рестораны, ходят в пассаж там, покупать, пить кофе, покупать себе Луи Виттон, и все в порядке. А вот есть ответ на вопрос, почему СБУ не делает свою работу в этом смысле? Это не совсем правильное твердження, чи не справедливое твердження. Ми сьогодні дуже багато працюємо над тим, щоб документувати випадки сепаратизму. І я абсолютно переконаний в тому, що всі ті, хто виступав публічно чи безпосередньо організовував сепаратистську діяльність, спрямовану проти України, будуть покарані. Я думаю, дуже гучні імена і дуже гучні справи українське суспільство почує вже ближчим часом. Ми сьогодні збираємо серйозну, дуже доказову базу. Ми відкриваємо кримінальні провадження. Так, їх сьогодні є не дуже багато, тому що роботи надзвичайно багато і багато зусиль забирає діяльність Служби безпеки України по ліквідації, знешкодженню, аж до знищення терористів, диверсійних груп. Але я думаю, що гучні справи ще попереду. Вот это знаменитое дело скандальное Пореченкова. Хоть Пореченкова никто, скажем прямо, но тем не менее, против него возбуждено уголовное дело. Обратилась ли служба СБУ в Интерпол? Я поясню процедуру. Після того, як нами було відкрите провадження, і після того, як зібрана доказова база, а вона є дуже значною і дуже добре попрацювали наші слідчі, ми йдемо в суд. Одержуємо рішення суду. Після того, перед судом висувається звинувачення, йдемо в суд. І суд потім, це та інституція, яка дає нам можливість оголосити Пореченкова у міжнародний розшук. Тобто процедура is ongoing. І вже ближчим часом Пореченкову тобто, буде, це буде. Абсолютно буде. І Пореченкова знайде абсолютно справедливе покарання. Ви говорили о концертах з участием російських артистів в Донецьку, да? Запланованих. Да, запланованих. Лоза, Ваенга, Іванушки Інтернешнл і так далі. Ви сказали в ефірі следующее. Ми предупреждаємо всіх цих патріотів, псевдоартистів, псевдоартистів, що це будуть їх останні концерти, з якими вони приїдуть на нашу територію. Если они приедут в Донецк и, по сути, поддержат террористов, мы им закроем въезд в другие страны Европы. Как это будет процедурно происходить? Та сама процедура, как и по Пореченкову. Тут мені тут нема що... А, то есть вы их обвините фактически в сепаратистской деятельности? Безумовно, и они будут оголошені персонами нон-грата на территории Украины. А після того буде відповідна процедура для того, щоб єдиним місцем, де ці артисти можуть виступати, були гарнізони Збройних сил Російської Федерації. А люстраційний процес в вашому відомстві, щоб не говорити взагалі, да, я скажу по двом фігурантам, возможно, по вам і по Валентину Наливайченко. Недалі, як чуть більше року назад, там, осінню 2013 року, я записувала інтерв'ю з Валентином Наливайченком, де ми з ним мирно бесідували на тему того, що він закінчив лісну школу, школу Андропова, і вчився там, і как бы ми з ним дуже подробно обсуждали, як його вербували, как это все было и так далее. Я с большим удивлением узнала вдруг сейчас, что он говорит, что он ее не закончил. И даже справку представил об этом. Но во время программы он мне слова не сказал, и мы говорили об этом как о свершившемся уже факте. Как вы можете объяснить эти несовпадения? Я думаю, що Валентин Наливайченко має сам говорити за себе, і це буде абсолютно справедливо. Але я можу сказати, що я ці документи бачив, більше того, я тримав їх в руках, про те, що він був відрахований з вищого навчального закладу, і він його ніколи не закінчував. Тому усі інсинуації навколо того, закінчував чи не закінчував, для мене закінчилися тоді, коли я побачив ці документи. І я вам про це абсолютно відповідально можу сьогодні сказати. Я тримав ці документи в руках. Більше того, вони були оприлюднені Службою безпеки України за наполяганням Валентина Наливайченка, який ці документи оприлюднив. Я поняла, а по закону тоді він може возглавляти, скажімо, службу, якщо у нього немає профільного образування? Без всякого сумніву, по закону про люстрацію це не заборонено. Ми говоримо про те, що заборонено Наливайченку з точки зору закону про люстрацію. Нет, то есть чиновник может возглавлять специальные службы, да, даже если он не имеет профиль, ну, скажем, там, начальником, министром обороны может быть человек, который закончил, например, там, кулинарное училище. Или там, да? Вы понимаете, вы заводите ситуацию в такие хитросплетения. Если у него нет специального образования, как же он возглавляет службу? А яку він мав одержати тоді освіту, якщо не було українських вищих навчальних закладів, які готували розвідників, чи контррозвідників, чи фахівців, які могли очолювати службу? Нонсенс.
по суті. Правильно, але він же не закінчив це, значить у нього немає образування професійного. Є різні призначення. І є призначення і політичні. Але людина, така як Наливайченко, вона є абсолютно фаховою. Вона неодноразово доводила. Я не рекламую і не намагаюся. Тобто це може бути і політичне призначення. Це рішення таких органів найвищих державної влади, як і президент, як Верховна Рада. Тому рішення, які приймаються, мною не коментуються. Маркен, понятно. А от ви були главою нацагентства Євро-2012, правильно? Ви помиляєтеся? Я ніколи не був главою Нацагентства Євро-2012. Ніколи. Я був керівником місцевого організаційного комітету УЄФА Євро-2012. Мене часто плутають із керівником національного агентства, яким був Володимир Ковалевський, який представляв в кабінеті міністрів структуру, спеціально створену для будівельної частини підготовки Євро-2012. Тобто чиновником ви ніколи не були в час правління Януковича, скажімо так? Ні. У 2009 році я був звільнений з посади посла за поданою мною заявою Віктором Ющенком. Угу. І вже з липня 2009 року я почав працювати як менеджер, найнятий УЄФА і Федерацією футболу України. Тож у вас був договір для проведення Євро-2012. У мене був контракт із Федерацією футболу України і з УЄФА, тобто з Платіні. Більше того, я пройшов 3 рівні співбесід, в тому числі і з Платіні, з генеральним секретарем Інфантіно. Я вже не кажу про Мартіна Калина, який в результаті став моїм дуже близьким другом. Угу. Ну, ми всі знаємо, да, це як би вже така достатньо нав'язана на зубах історія по Євро-2012 і по тому, що там було замішане ваше ім'я, і журналісти багато писали об этом і так далі. Про мене багато пишуть. Это да. Ну, это нормально. Ну, если человек является публичным человеком, мне много пишут. И тут ничего удивительного нету. А вы прошли все эти, по-моему, суды и расследования, да, насколько безумовно. Я знаю. И чем закончилось это все? Я выиграл суд проти Дениса Олейникова, який мене обрехав в засобах масової інформації. Більше того, ця людина дозволила собі випуск контрафактної продукції із символікою Євро-2012. І на це ми, як УЄФА і наші юристи, неодноразово звертали його увагу. Тому після того, як він програв, по суті, справу проти УЄФА, і він почав кидатися звинуваченнями, в тому числі і щодо мене, піднявши фейкові публікації, він почав ними мене закидати. Не будемо довго на цю тему говорити. Звичайно. Про Олейникова. Скажіть, будь ласка, а от зараз недавно прозвучав голос Єгора Соболєва о тому, що він пропонує скоротити службу СБУ. Так може давайте взагалі її ліквідуємо чи закриємо Службу безпеки України? Ви розумієте, що означають такі заяви? Я би за такі заяви розцінював наряду із державною зрадою. Я би такі заяви розцінював як антиукраїнську діяльність. Це дуже серйозні речі. Окей. Ну, я не услышала просто, щоб це заявлення було підтримано там обществом, журналістами, спеціалістами, поэтому... Я читав, якщо не помиляюсь, вчора дуже жорстку критику заяви Соболєва з цього приводу. Скажіть, будь ласка, плануєте ли ви реформу СБУ і взагалі, де можна прочитати хоча б проєкт того, що буде? Тому що реформування спецслужб – це не те, що потрібно було робити сьогодні, це потрібно було робити ще позавчора. Ми пов'язуємо проведення реформи у Службі безпеки України насамперед із проведенням люстрації, з очищенням і оновленням. У нас чимало часу стається, як буде проходити люстраційний процес? Дуже просто. Люстрацію у Службі безпеки України будуть проводити громадські активісти, які можуть затримати. Ну от громадські активісти говорять, що потрібно його сокращати. Єгор Соболєв – це громадський активіст. Не один Єгор Соболєв є громадським активістом, їх є багато. І ми сьогодні вже одержали до нас велику кількість звернень, люди хочуть нам допомогти, люди хочуть включитися в цю роботу, а ми готові відкрити для них повністю всі архіви, в яких лежать не лише справи, пов'язані із співробітниками Служби безпеки України, але й з багатьма українськими, якщо не всіма чиновниками. У нас є 140 тисяч справ. Ви і до ефіру мені говорили, зараз підтвердили, що ви всю життя працювали дипломатом і чиновником. А на якій машині ви сюди приїхали? Я сюди приїхав на машині Audi. Audi. Ну вот в своем блоге известный журналист такой Дмитрий Розенфельд как раз так и пишет, что вы ездите на черной Audi A6. А это очень дорогая машина. Ну, це не та дорога. Таку машину я собі можу дозволити. Тому що під час роботи... Ми ж знаємо, які там зарплати у чиновників. А знаєте, яка зарплата в мене була, коли я працював під час Євро-2012?
мене була зарплата 10 тисяч євро на місяць. І про це я можу сказати. Тобто, іншими словами, я тут взагалі проблеми не бачу. Ну, 10 євро в місяць, понятно, це, звісно, доволі висока зарплата, але це скільки продовжалось? 2 роки? 3 роки. 3,5 роки плюс бонуси, які я не виплатило УЄФА за успішний проект. Ну, то смотрите, это получается 30 тысяч в год, это не такие большие деньги, учитывая, что нужно жить, нужно заправлять Audi и так далее. То есть вы купили машину вот тогда, за вот этот капитал, который вы заработали у Платини. Я ще працював, я нагадаю, у проекті Євробаскет 2015, і в мене теж була зарплата, яка дозволяла мені їздити на машині такій. А Євробаскета не буде, наскільки я розумію. Мені дуже важко говорити про цей проект, тому що ми занадто багато і часу, і зусиль йому присвятили. І денег, да? Скільки потрачено на цей проект? Ну, якщо говорити про державні кошти, то якщо не помиляюся, це було всього-навсього лише 16 мільйонів гривень. Тому що, знову ж таки, я хочу ще раз на цьому наголосити, я не мав ніколи стосунку до державних коштів. Якщо говорити про державні кошти, то я маю і цю інформацію, яка, оскільки ми працювали тісно з урядом, що на початковому етапі підготовки було потрачено 16 мільйонів гривень. Вообще, это очень интересная тема заработки чиновников, потому что мы вот недавно говорили, у нас был в прямом эфире, у меня был Шеремета, недавно уволенный экс-министр экономики, и когда мы говорили о том, почему все чиновники заходят к министру в кабинет с потными ладонями и втянув голову в плечи, и почему они все так боятся увольнения при таких-то мизерных зарплатах официальных, ну, потому что зарплата их – это примерно столько, сколько они тратят там на 3 обеда, да? Совершенно понятно, что они являются частью огромной коррупционной машины. И там все эти прокуроры, судьи, все большие чины в СБУ и так далее – это все люди, которые живут не на свою зарплату. А как с вашей точки зрения? Это ваша точка зрения. Нет, ну это не только моя точка зрения. Это реальная жизнь. Если хотите, я живу за городом, я вас провезу мимо домов прокуроров. Для чего? Я и вы поймете, что это не только, да, это не только моя точка зрения, понимаете? Поэтому, ну, мы же будем честными здесь, правильно? Мы же знаем, что это есть, да? И что нет ни одного прокурора там, республиканского уровня, который бы жил в двухкомнатной квартире в Хрущевке. Хотя по рангу, типа, ну, по зарплате, он должен жить именно там. Поэтому, как с вашей точки зрения, вообще этот процесс тотальной коррумпированности государственной системы, потому что если бы она была не коррумпирована, тогда в нашей стране люди бы мечтали быть там хорошим врачом профессиональным или учителем. И никто не хотел бы идти в парламент. Да, и никто не хотел бы в депутаты пойти. Да, да. Тогда бы не рвались молодые люди, которые едва оперились, или в администрацию президента, например, как сегодня скандал Зубко, да, возникший. Вот. Поэтому вот как это сделать, с вашей точки зрения? Я думаю, виключно через процес очищення. Хоча це дуже складний процес. Ви знаєте, я вам наведу приклад, ви назвали різні структури, я вам назву ще одну, це Укрзалізниця. І виходить парадоксальна ситуація. Тобто міняються керівники, міняються люди, які працюють у цій установі. А ми затримуємо кожних 2-3 тижні вже тих нових, які поприходили на роботу. Розумієте? Ну, так ви вважаєте, що люстрація, вона наведе порядок? Може бути, потрібно міняти саму систему, яка не давала б можливості чиновнику. Я думаю, що протягувати руку через окошечко. І це абсолютно правильно, і це раз. А друге, має бути дуже серйозний громадський контроль. Я думаю, що суспільство українське після всього того пережитого за останніх буквально рік часу є суспільством дуже чутливим, і я думаю, люди мають допомагати очищувати владу і, знову ж таки, через інформацію, яка має бути критичною, але яка має бути з іншого боку і правдивою. Це теж дуже важливо. Тому я думаю, що комбінація, по-перше, реформування, це має бути дуже серйозна робота, пов'язана з очищенням чиновницького апарату, а з іншого боку, суспільство має бути і стати основним контролером цих процесів. Скажіть, будь ласка, якщо вот ваш недовгий опыт не государственной работы, а вот работы как там, это самое, Евро-2012, да, или по Евробаскету, дают вам возможность покупать такие машины, как Audi 6. Вы так кажете, не бы я каждого дня купую машину Audi 6. Нет, я даже не знаю, что я хотела спросить. Я же не говорю, что вы каждого дня. Зачем вы занимаетесь государственной деятельностью, которая там зарплата там 15 тысяч гривен или 20 тысяч гривен? Если, я вам скажу. Если вы достаточно, как выясняется, предприимчивый человек, чтобы делать большие проекты,
чтобы там, я не знаю, там, вы знаете, как лоббировать турфирмы, вы знаете, как проводить спортивные соревнования, вы знаете много других разных интересных вещей. Зачем тогда заниматься государственной деятельностью? Скажите, будь ласка, для чего вы на початку нашей розмови запитали меня про ситуацию в АТО? Для чего вы... Ну, потому что... Можно, меня, я, можно, меня я, закінчу? Можно да. я закінчу? Бачите, ви даєте відповіді ту, яку я вам зараз хочу сказати. Угу. А для чого ви запитуєте про те, яка ситуація на Сході і буде війна чи не буде війни? Я, коли йшов на роботу Службу безпеки України, керувався абсолютно тими самими мотивами. І це була наша спільна домовленість із Валентином Наливайченко, що я заходжу до нього як його радник. Мені не потрібно крупних, великих посад. Просто, чесно кажучи, я собі місця не знаходив, тому що ситуація дуже непроста. А в мене є, я вважаю, дуже серйозний балканський досвід. У мене є знання, вміння, які я можу віддати своїй державі. Ви ж теж розпочали нашу розмову не з того, який сьогодні курс долара. А ви спитали про те, очевидно, що ваше серце болить через ситуацію в країні. Так само і я вважав за необхідне прийти і допомогти Службі безпеки і своєму близькому. Так, це ви Наливайченка предложили свою кандидатуру, це да? була спільна домовленість після декількох розмов, які ми мали. Тобто це була пропозиція і з його боку, і з мого боку. Тобто я думаю, що я зможу сьогодні дати державі те, що вона потребує в час найбільшої для неї загрози. В тому самому пам'ятному інтерв'ю, ну, чуть більше року назад, коли ми з Наливайченко робили, головний вопрос, який я йому задавала, зможемо ли ми зробити так, чтобы, хотя еще ничего не происходило, но я уже тогда у него спросила, что СБУ, которая превратилась фактически в организованную преступную группировку и в такую машину по отжиманию бизнеса большого, чтобы оно опять начало заниматься функциями, которые ему свойственны. Вот. И мы много говорили на эту тему. Я повторяю свой вопрос уже вам. В какие сроки, как быстро Наливайченко, как руководитель, сможет перестроить службу безопасности? Наливайченко з незаконченим спеціальним образованням. Ну, це шутка, насправді. Складне запитання, але я думаю, що для цього потрібно, мабуть, 2 роки. У вас є можливість задати мені вопрос. У нас вот такий формат, що в кінці гость завжди може задати вопрос, який він хоче. Ви мене ставите в тупик. Це, можливо, найскладніше питання, яке я сьогодні від вас почув. А що ви думаєте от, про Службу безпеки України сьогодні? І чи помітили ви якісь зміни в її роботі впродовж останніх півроку? Судя по тому, що происходит, що розказує Валентин Наливайченко там, о задержании груп, о задержании диверсантів, я розумію, що йде якесь движение. І мені би дуже хотілося, я пам'ятаю одне з самых горьких моїх воспоминаний, коли я приїхала кілька місяців назад в Харків, і я зустрічалася з офіцерами, з вищими офіцерами Служби безпеки місцевої. І вони мені говорили о том, я їм говорила, ребята, ну як же так случилось? У вас же тут создавалась сеть кілька років. И почему вы не писали наверх, почему вы не рапорта не писали? Я говорю, мы писали, никто не реагировал. И я понимала, что вот эта организованная преступная группировка действовала в Украине очень много лет. Мне очень хочется верить, что Валентин Иванович... Валентин Александрович. Валентин Александрович, извините. Знаете, мне кажется, нам, если говорить о спецслужбах и об армии, нам важно сегодня даже не оружие, не самое важное, и не деньги, не еще что-то. Вот возродить то, что называется честь и достоинство офицера. Потому что настоящий офицер не может стать предателем. Это то, что мы видели повсеместно, по всем службам. И поэтому ну, хочется, чтобы так было. А будет ли так, мы посмотрим. Спасибо большое за разговор. Дякую за интервью. С нами сегодня был один из самых информированных людей сегодня в стране. С нами был Маркиян Лубкивский, советник главы спецслужб СБУ, главы СБУ Валентина Наливайченко. Надеюсь, вам было с нами интересно. Спасибо большое. Дякую. Спасибо.